Це новостворений дитячий майданчик у селі Давидківці Хмельницького району. Вероніка щодня приходить сюди зі своїм сином. Нам дуже тут подобається. Ми тут працювали. Діти бавляться, спілкуються тут між собою. Все ми тут робили. Ми красили, качельки ставили, придумували, ідеї подавали нові. Цей дитячий майданчик створювали самі жителі села, ті, у кого є діти. Оновили старі гойдалки, власноруч зробили спортивні знаряддя. Качельки у нас стояли біля медпункту, але там вони не дуже потрібні, то ми перенесли все на дитячий майданчик. Горку, всі лесенки нам віддав лагер. Пісок теж лагер дав. А це все батьки от своїми руками варили, все ми красили, копали. Земельну ділянку під дитячий майданчик виділила громаді сільська рада у тимчасове користування. На протязі декількох днів прийняли рішення на засіданні виконкому про те, що про надання землі під іменно будівництво дитячого майданчика. У нас село велике, більше 25 кілометрів доріг, більше 2000 населення, тому в нас ще є необхідність по інших вулицях поставити дані майданчики. Дарина Денисенко, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.